Вони покинули в Криму все, що тут мали, і тут ледве виживають. Уже 2 місяці вимушені переселенці не можуть перевезти своїх особистих речей до материкової України. Під забороною опинилися меблі, побутова і оргтехніка. Одне слово, все те, що люди набули за життя, перевозити через адмінкордон з окупованим півостровом зась. І таких сімей, які потрапили в лищата українського законодавства, 40 тисяч. На цій старенькій кухні зовсім мало нового посуду. Кілька тарілок, каструль, мінімум столового приладдя. Коли навіть приходять гості, ну, ми не завжди можемо накрити на всіх одразу, щоб вся посуда була. Сковорідку та мікрохвильовку Наталі подарували знайомі. Вона з Керчі. Але водити дітей до школи з російськими стандартами Наталя із Миколою відмовилися. Кажуть, жити на окупованому півострові було не сила. Син виражав свою позицію правильну, да? То есть, как ми вдома говоримо, так і він говорить. И пришел однажды со школы со слезами, что мама меня назвали, ну, обзывали ребята там идиотом, дебилом, потому что уродом, потому что уже произошел референдум. Сім'я Войтенків переїхала до Ірпеня, що під Києвом. Чоловік Наталі – Микола. В орендованій частині будинку почав облаштовувати майстерню. У Керчі мав свою, велику. Ну, отвертки, стамески, ну, по мелочі так все. То есть, ну, понимаете, да? То есть, в принципі, все, що я мог перевести, більше нічого. Набутого майже за 20 років спільного життя вони не змогли забрати з собою. Все майно сім'ї з 5 людей, батьків, 2 дітей та бабусі, вмістилося у 5 валіз. Меблі, оргтехніка, що не передбачено додатком до постанови 1035, не пропускається. Побудова техніка, ті ж самі телевізори, пральні машини, холодильник, це не пропускається. Постанову номер 1035 Арсеній Яценюк підписав акурат перед Новим роком. Документ регулює, з якими особистими речами кримці можуть переїздити до України. З дозволеного – бінокль, друкарська машинка, пейджер, півлітра парфумів. Всього в списку 23 найменування. І ніяких каструль, меблів, побутової техніки, інструментів. Навіть ковдри та подушки під забороною. Ось типова митна перевірка. Ми її зафільмували на пункті перепуску «Чонгар». Тут не те, що холодильник, чайна ложка не проскочить. Кофе, да? Да, кофе. Це шоколад? Навірно. Чи маєте шоколад? Коли люди стикаються із обмеженням перевезення особистих речей, їм лишається тільки одне – викидати речі перед українським пунктом перепуску. Це границя Херсонської області була видно. Чи ми стоїмо перед Херсонською областю, Каланчанським районом. Дмитро зараз живе між Феодосією та Кировоградом. Повністю переїхати з окупованого Криму не може через цю постанову. Дешицями перевозить свій нехитрий скарб. Цього разу намагався евакуювати телевізор, шафу та колеса. Все це його змусили задекларувати, а після загорнули назад. Так, а що мені робити? Зараз буде виписана офіційна карточка відказу. Їдете за пункт пропуску. І потім можете заїхати без цих речей, проїдете без проблем. Правозахисники, дізнавшись про таке ставлення до переселенців, почали бити на сполох. Самою цією постановою Україна порушує купу міжнародних норм. Це декларація правам чоловіка, це міжнародний пакт по гражданським політичним правам і Європейська конвенція по правам чоловіка. Ми звернулися до урядників з простим питанням, чи справедливо так ставитися до тих кримців, які воліють переїхати до України. Нам стандартно повідомили, постанову перевіряють. Чекайте. Наразі чекаємо погодження від Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, від Державної фіскальної служби та від прикордонників. Родина Войтенків вирішила не чекати на скасування чи повернення Криму і продали все, що мали на півострові. Бо облаштуватися в Україні треба зараз. Я можу на всі ці гроші, які я виручила з цього всього, я тут можу купити холодильник і стиральну машину. Таких сімей, як Войтенки, за даними Кримсо, зараз на материковій частині України 40 тисяч. Не всі встигли вивезти своє майно, але найближчим часом і не зможуть. Аліна Іванова, Андрій Почтів, Роман Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.